В Ухтирці на вулиці Заводська горіло складське приміщення. Вогонь миттєво охопив речі, які зберігалися всередині, і швидко поширювався будівлею. Чому виникла пожежа та які збитки спричинила, встановлюють слідчі. На момент прибуття рятувальників горіння відбувалося всередині складського приміщення. Палала готова продукція, майно, а також два транспортних засоби. Полум'я швидко поширювалося на всю будівлю. О 18:35 пожежу локалізували і не дозволили вогню перекинутись на поряд розташоване інше складське приміщення. Повністю ліквідували пожежу о 00:33.